愿你的旨意行在地上，如同行在地上。Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra. Зафіксовані результати. Кількість мов 24. Загальна кількість учасників 310. Місце фіксації рекорду України, Рівненська область, місто Острог, Національний університет Острозька академія. Рекорди підтверджуються національним проєктом «Книга рекордів України» як рекорд України і виступають свідченням загального визнання. Вітаю всіх! Рекордом України, хай буде щастя, здоров'я, слава Україні!